Hello, Friendly, на зв'язку Деніс Френдлі. Я пішов тільки що на базар. До речі, ми вчора з вами це не доїли. Все-таки мав на ютуб, що, вибачте, не полізло. Забагато. Що в ресторані тоді так перед... У ресторані максимально для вас їв. Я постійно для вас їв. Правда, не все лізло, лишав. Але з м'ясного там, наприклад, кубаса, курка, все майже доїдав. З м'ясного все доїдав. А все решта не доїдав. І це я теж не даю. Пізніше мою. Зараз ми на ютуб шорт сьогодні і доїмо. Тому такі справи. Я пішов нічого не міг толково на тому базарі взяти. У того, де ми завжди ті корові чи трубочки в нього мілки, я теж їсти мені вже то противно, там мілку вже надоїла. Та мілка, ті корові чи трубочки то брати не хочу. Я пішов до іншого, побачив, Tropic Fruits, 50 гривень, дорого, але думаю, та вже ліпше це, ніж то себе наїдати, пхати себе ту мілку, ту жирну, вже не гон, ту мілку їсти, ті корові, чи то непонятно, що то за фігня. Та ліпше ми отаке з вами попробуємо, тому такі справи, let's go до заставки. Деніс Френі реагує, сьогодні буде реагувати на іноземний напій, перекладу, звичайно, немає. Тому читаємо, що бачимо. Fruits El Sabor de Nola Nature, The Taste of Real Fruit, Multi Fruits Premium from Concentrate. Дружні, мій перший телефон запустився. Похлопайте в коментарях. І що я хочу сказати, дуже слабенький. От дивіться, для нинішнього часу цей телефон дуже слабенький. Дивіться, взагалі по боках іде оця штука. Зараз всі сучасні телефони, всі екрани йдуть до кінця телефона. Це дуже такий, але це мій перший смартфон, та він навіть слабенько. Включається. І коротше, тут пише, що тут треба підтвердити ці всі свої облікові записи. Тобто, воно не пускає в YouTube, його треба оновити. Я зайшов на Chrome. І ми з Chrome зараз ваші коментарі почитаємо. Це добре. Йой, ви прикиньте, цілу ніч заряджався від 12-ї години до тепер. 77% перше було 80. Він моментально за секунди розряджається. Зараз я одне слово скажу, вже буде 76. Це капець. Зарядка взагалі майже не тримає. Але почитати нам на відоси буде. Так що я не пусту вчора 200 гривень за зарядку потратив. Добре, поїхали читати. Йой, це зараз буде 2 години запускатися. Година? Мушня залетіла, дурна. Так. Йой, звук, до речі. Френдлі з вами, Денис Френдлі. Звук дуже херовий, до речі. Добре, один коментар. Так. Йой. Інтернет вже добрий, але телефон слабенький. Так. Йой, дотепер крутиться. Це капець. Це довго, я, напевно, нерви мої не протримують. Ого, його в жопу. Давайте підемо, нахер. Це капець. О, накінець. Загрузилося. Йопту. Добре. Екатерина Чернишова, я очень жду відео про твій перший телефон. Ось, отримую. Але я знімлю окремий ролик 10 серпня, постараюсь. І щось, це хто у нас? Мені здається, це знову Розі. Ти щось. Це Розі? Ми навіть не зайдемо. Йоя крутить довго. Давайте підемо в ту кімнату. Та, це я Розі у нас. Боже, Розі така, як цей телефон, ужасний. Так, давайте попробуємо почитати інші. Я, до речі, забув вас вчора прочитати. Забув, чесно. Я забув вас вчора прочитати, того, що я під цим відео заговорився, багато розказую. І тут кажу пока і виключаю камеру. І забуваю, що я ще мав коментарі зачитати. То би було з коментарем вже би 33 хвилини. Ішов би досить більше. Залежно, скільки ви коментарів писали. Так, відос, когда очень реально похож на бізнесмена, відос Болгарії возвращається. А, це то, що я говорив, що той чувак, такий крутий, з прическою, похожий на бізнесмена, і вона підтвердила, та похоже, да, похоже. Добре, давайте ще пару відосиків чекнемо за вчора, значить, оцей давайте. А до речі, камера тут непогана, але тут пам'яті 700. Коротше, не будемо в цьому телефоні знімати. Як же я теж хочу піти в ресторан і кайфануть від їди. Так хто тобі заважає? Кайфуй, айфон. Йоп, ви це бачили? Йоп. Коротше, мені ж стрьомно це читати, цим телефоном користуватися. Ого, їжа в ресторані повертається. Непонятно, якісь смайлики, напевно, що навіть все не відображає. В ресторані у тебе самий лучший контент. Дякую, я знаю. Це ведмедик дружній, я знаю по аватарці. Мені бекон апетитний, так би його і з'їв. Їж на здоров'я. Так, бекон реально супер. Так, давайте ще зацінимо, що ми ще не зацінили. Так. Три коментарі. Як бачите, дуже слабенький телефон. Але зарядка, я кажу, запихаєш у розетку і...
Софі Мелкому, блін, почти 9К відео, це, звісно, жесть, це є жесть, та. Та, дуже мало, там ще пару відосів залишилося, і 9600% буде, та. Як Катерина Чернишова, а, можливо, потім візьмеш нутеллу з паличками. Я не буду її брати, того що, ну чого, я не буду брати, ну, поки що не буду, може, пізніше, 50 гривень, то вже ліпше цю банку взяти, ну, коротше. Айфон, це знову Розі, а, можливо, так, я люблю твого друга. Інтелігент, ти інтелігент. Я люблю твого друга. Ну так, Болгарія в 100 разів краще за комікси. Ну, я ж вам кажу. Ну і давайте останнє відео, бо в мене так багато типу, часу. Та... Юй, ви бачите, як це лагає, капець. Це в нинішній час це дуже слабенький телефон. Я кажу, то, напевно, навіть не було 2000 за цей телефон, це було 1000. А може, бо то ж його треба оновити постійно, розумієте? Так, давайте цей відос. Спробую м'ясо, картоплі, томатний соус. Та ну 8 день, не знаю. Так, класні окуляри, дякую, ти топ. Дуже дякую, ведмедик дружній. Мене бісить, коли ці мухи залітають і також виндять, але нічого не зробиш, як ця гадина постійно пхається. От колізе нагло, знаєте? Як москалі на нашу територію. Так. Так воно до хати. Так, по чому відео в ресторані лучше, чим вдома? Тому що вони менше минут йдуть. Це раз, а по-друге, атмосфера класна. Ти їж, там ще люди плюс-мінус ходять, щось там, якась така ще музика, релакс, ну, типа кайфова, типа на чілі. Коротше, чіл. В ресторані чіл. Та, на чілі, так. Айфон, якось непривично дивитися відео із дома із Болгарії. Із дома із Болгарії? А, що і вдома в мене виходить із Болгарії, зрозумів. Та, ну, таке. І давайте ще останнє за вчора музику зачитаємо. А ми не читали вчорашні ще ваші коментарі. Так, музика. Що ви прокоментували під кліпом? Крутий кліп, дуже дякую. Дара Феєва, що вона пише? Ого, лучший контент під'їхав. Ого, топчик. Дуже дякую. Ого, топ. Ого, дякую, я мав би відповісти. Та, я думаю, відповів. Так, ну давайте ще це, бо ми не читали все-таки вчора, походу, ні одного коментаря чи читали. Але я радий, що купив це зарядне, все-таки хоч щось мені, ну, хоч бачите, з лагами, але то треба, може, хром оновити. Воно мені вчора писало, бо я запустив вчора, що треба хром оновити. Може, як оновлював, то зараз пам'яті все заб'є, не знаю. Лолотрек, мені здається, ці смачніші за ті попередні. О, бачите, вже 74. А я скільки я сказав на початку відео, засічіть. Мені здається, що ці смачніші за ті попередні, що ти їв. Що, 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 ніщо? А, батончики, так. Я пам'ятаю, батончики ти давно їх їв другим кусом. Мені здається, ми це читали. Мені здається, скільки разів ти підписники. Та, я розумію, що звука зараз справжнього омиса і не подобається це дивно, бо не звучать ні як діла. Я це відповідав, здається. Все, добре. Закриваємо Wi-Fi, то він так розрядиться. Коротше, телефон реально крінжовий на нинішній час, але на той момент, повірте, був нормальний. Мені здавалося, один із кращих, але прикол тому мені лише так здавалося. Починаємо. Давайте. У нього ще там продавалося, у того чоловіка якісь такі маленькі баночки за 30 гривень, що типу, розводити їх треба. Але просто я знаю, як ми брали вітамін С, а це в нього щось інакше. Теж грейпфрут. Ці грейпфрути мене вже достали. І типу, ви розумієте, так. О, це ж. Я то брати за 30 не хотів і взяв цей тропік. До речі, пам'ятаєте, ви мене просили баранчики з молоком? Мама сказала, що після нього може бути, розумієте? Типа, воно не поєднується, типа, сирний продукт з молоком. Типа, це не можна. Тому, напевно, не буде. Так, один стакан поїхав. Тут лише чути одним апельсином. Ні лимона, ні ківі я не чую. Тут намальований лимон і ківі. Ну, ще й кавун. Кавуна взагалі навіть не наблюдається. Ну, доволі такий собі напій. Головне, не притерний. Ну, на 8 балів. Більше не поставлю. Прикиньте, я думав, тоді ж це крутий телефон, бо тут є два динаміки. Чого ти включився? Ти включав чи що? Тут є два динаміки. Я думав, піпець, який ти потужний динамік і буде класно грати. Що би ви подумали? Ні, ну тут грає нормально, в навушниках погано грає. І типа ми включимо любу пісню, та, на цьому телефоні. У мене ще тут музики з... Це ще телефон десь з 20-18 року. Я тоді монтував більшу частину, я монтував для каналу відосики. І тут є вся, ну, пісні суто по монтажу. Ці всякі Кевін Маклеоди всякі, ці, знаєте, ці авторські, ну, стандартні пісеньки, мелодії на задній фон, коли якась сценка, якийсь, ну, типу, скетч, ну, ви зрозуміли. От таке, наприклад, бачите? Ну,
Ну, оці стандартні. Це тоді я у відео добавляв. Стандартні мелодії, але за них мені авторські права вдарять. Те. Дивіться. І тут є кнопка. Тут є кнопка «Уключити Dolby режим». Тобто мав би звук, ну, ультра класний грати. І ми його включаємо. Дивіться, це без Dolby. А зараз Dolby. Ну, краще. Але хрипить. Ну, гірший динамік. А в навушниках це взагалі кошмар. Так як глушить, так такий хрипкий, поганий звук, капець. Гірше, ніж тут, в цьому телефоні. Я послухав, думаю, фігня повна. Цей телефон, що по звуку, що одна камера, що менше більше. Ну, давайте ще. Ну, такий собі. Ну, така. Остання. Ну, така собі. Тут, тобто, стандартівський, no copyright sound music. Але вони там якраз копірайт, бо то, що... ну, просто так пише, що no copyright. А по-чесному авторські права на ці мелодії є. І, типа, якщо ви їх додаєте в відоси, там все одно може YouTube порахувати, списати монетизацію, ті, хто заробляє. Так що, все-таки... Це трошки вони намахують цих авторів, щоб, знаєте, типу, пишуть, о, канал з безплатною музикою. Ти береш ці всі пісеньки з безплатною музикою, а вони тобі банц умахують на відос авторські права. Все, монеточка йде їм у кошельок, а не тобі, розумієте? Тобто тут відносно no copyright sound про той канал. Так що, от, допустимо, ми включимо цю пісню. Мені зразу на це відео дадуть авторські права, дивіться. Перевірте самі на це відео. Добре, більше мені нічого пити, нічого про цей телефон поки що вам сказати. Дочекайтеся, що, 10-го? Не знаю, тут не знаю. Може швидше знімати, не знаю. Ну, головне, що в мене буде все одно для вас коментар зачитати. Я попробую оновити, подивимося, що з цього буде, але 73%. Щоб ви розуміли, він навіть розряджується навіть вне інтернета. Тобто навіть не в інтернеті він все одно розряджується. Коротше, такий телефон ж капець. Я вчора... вирішив познімати пару відосиків, потестити. Бо він все-таки вчора зняв. І, типа, звук мені... Ну, вроді камера. Камера не може бути краще за Realme, це мабуть. Я вже вижу там поміхи трохи. Перешкоди якісь, знаєте, при камері. Я не вірю, що ця камера краще за той телефон. Щоб ви мені не казали. Ну, ми це вже перевіримо в спеціальному відосі для цього. Чи не перевіримо, не знаю. Коротше, друзі, 8 із 10 балів. Більше не поставлю, бо більше нема за що. В нього ще там був якийсь простий цей самий фруїц з лимоном, мені здається. Ну, не знаю, попробуємо, або не попробуємо. 50 гривень за якусь... Ну, я взагалі особо нічого не кайфанув з цього напою зовсім. То, що 50 гривень віддав, бо, типа, новинка, нічого такого нема. От я би купив Mountain Dew у Романії, у Румунії, Романія... Ну, по-іспанськи буде Романія, по нас Румунія. І, блін, там був Mountain Dew, але там у левах. Ні, леви це і у Болгаріях, а в них Ленан. Левах. Треба подивитися курс, яка в них там валюта. Так, і тому виходить, що, що Mountain Dew у нас може і не буде. Коротше, дружні, на цьому все. Будемо вже спілкуватися, бо розумієте, не хочуть батьки принципово мені давати свої телефони. Ну, типа, блін, в тебе є основний телефон Realme. Чо, ти до наших примахався? Вони мені так сказали, а я надав за цей Lenovo. Типа, тим ним довго не покористуюся, я навіть годину ним не покористуюся. Ви бачите, як зарядка швидко моментально йде, 73. Ну, може, зараз буде вже 60, так. Ну, швидко, воно десь за 5 хвилин воно може скотитися до 5, а то 10%. Це взагалі не стане цього телефону. Слабенька дуже акумулятор. Ну так, ну а що ви хочете? 16-й рік. Тут на той момент такі телефони і випускали, по суті. Lenovo всякі. Що там ще були? Які там ще популярні моделі тоді? Ці, як то їх? Acer? Ні, Acer, це комп'ютер.
ще були якісь всякі. Ну, коротше, типа то загуглять там 16-й рік телефони, ти побачите, що там ти до чого. На цьому все, ну, розумієте, нічого тут такого нема, так що коментар, я попробую оновити, якщо це можливо, почистити пам'ять там, якщо це тут 8 мегабайт, тут взагалі ні на що. Тут ні на що не може стати місце. Попробуємо оновити, подивимося, що з цього буде. Я взагалі не знаю, чи оновлення Ютуба сюди піде, бо телефон дуже старий, чи він потягне нове оновлення Ютуба, там ці всі шорти. Ну, може потягне, буде лагати моментально і страшно. Ну, подивимося. Може і будемо вас читати. Але на цьому все. З вами був Денис Дружній. Не забуваємо все робити, то, що ви і до цього моменту робили на моєму каналі. І не забувайте щось мені писати. Та. На пошту, не знаю, чи треба. Хочете, у директі щось пишіть. Ваші цікаві запитання до мене, я буду на них відповідати. З вами був Денис Френі. Всім гарного дня. Радий був вас вітати на своєму каналі. Всім пока. Бувайте. Та. До наступного відео.